Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про суспільно-політичну ситуацію в умовах війни. У нас в гостях голова Комітету виборців України Станіслав Жолодів. Пане Станіславе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання таке загальне. От з вашої точки зору, чи є взагалі місце політиці в умовах військової агресії, в умовах війни, власне? Якщо йдеться про внутрішню політику, то воно, звісно, обмежене. І порівнювати ситуацію, яка була в мирний час, абсолютно неможливо, бо внутрішня політична ситуація, вона зараз цілком обумовлена саме ситуацією військово-політичною. Тому я вважаю, що поки ми повинні відкласти всі внутрішньополітичні процеси в якийсь там на якийсь термін, якщо ми пам'ятаємо, то у нас є 90 днів, наприклад, це термін після закінчення військового стану для оголошення чергових виборів, і тоді вже будемо повертатися до звичайного, мирного, внутрішньополітичного життя. А це, до речі, це вибори які? Місцеві, парламентські, а будь-які мораторії, будь-які, він так розповсюджується на термін після закінчення військового стану. Угу. Тим не менше, от якщо ми говоримо про суспільно-політичну ситуацію, досить багато обговорюють таке рішення, рішення окремих судів про заборону тих чи інших політичних партій. От ми з вами 2 чи 3 місяці тому зустрічалися, говорили з цього приводу. Ну, власне, тоді ще було тільки рішення РНБО, тобто у нас це скасовувати може тільки суд, реєструє партії Мін'юст, Міністерство юстиції. От тим не менше, от на сьогодні ми маємо вже фактично більше 10 партій, які є заборонені. Це, ну, комуністична вона фактично і не діяла от, протягом цих 8 років. Це соціалістична партія, партія соціалісти, це партія Шарія. От буквально вчора було рішення суду по ОПЗЖ, це єдина така партія, що була фактично парламентською, так, в 19-му році пройшла до Верховної Ради, от і до місцевих рад багато фракцій порозпускалися. От з вашої точки зору, наскільки от доцільне таке рішення в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося? Попереднє рішення РНБО, воно стосувалося тільки призупинення дії партії з певного переліку. Потім в квітні ми отримали рішення Міністерство юстиції, звернулися до судових інстанцій. Наскільки я знаю, станом на зараз у нас 16 таких порушено справ стосовно заборони. 8 з них вже задоволені судовими інстанціями. Причому 100%. От всі, які розглядалися, всі були задоволені. І тільки одна політична партія ОПЗЖ, вона пішла в суди іншої інстанції. Тобто є певний термін для політичної сили, для того, щоб перейти, подати в суди вищої інстанції, в касаційний суд, для того, щоб припинити рішення, дію рішення попередньої інстанції, поки тільки ОПЗЖ цим скористалося. Ну, тут зрозуміло чому. Тому що це з тих, що були, підпадають під заборону, це єдина парламентська партія, і навіть попри те, що депутати з цієї Верховної Ради України, я маю на увазі, з політичної сили виходили, створювали якісь нові об'єднання, питання дуже таке чутливе, бо вони залишаються народними депутатами. Навіть якщо утворили 2 на зараз існує депутатських групи у Верховній Раді зі складу колишніх депутатів фракції ОПЗЖ. Наскільки це доречно? Тут ми повинні для себе постійно пам'ятати, що ми керуємося нормами військового часу. І якщо слідчі дії встановили певну підривну діяльність тих чи інших партій, їх представників, окремих осередків,
Якщо це було доведено слідчими діями, підтверджено судом, то це вже абсолютно правомірні рішення, правовим шляхом обґрунтовані, і говорити доцільно це недоцільно, це вже в розряді певних спекуляцій. Чи треба, чи не треба. Якщо слідство довело, то вже воно якось так і є, і суд це затвердив. Можна сперечатися в соціальній площині, можна продовжувати сперечатися в судах вищої інстанції, але це вже на даний момент факт. Якщо є певні сумніви, будь ласка, є судовий шлях, хай політичні партії, які підпадають під ці заборони, вони продовжують доходити вплоть до Вищого касаційного суду і так далі, і тому подібне. Вони мають на це право, просто хай користуються. Хоча, скоріше за все, вони підуть іншим шляхом. У нас же ж є певний дисонанс. Тобто політична партія з самого початку – це соціальне утворення. Це утворення, яке покликано для захисту інтересів певних категорій наших громадян, але тільки з моменту, коли відбувається легалізація шляхом реєстрації в органах юстиції, вона, політична партія, вже набирає фактору чинності як юридична особа. І отут у нас є от певне протиріччя. Для захисту інтересів не обов'язково реєструватися. Тому, якщо у нас і залишаються певні категорії наших співгромадян, інтереси яких захищали ці політичні партії, їм не обов'язково легалізуватися як юридичним особам. У нас більше того, за всі роки існування України, у нас, якщо я не помиляюсь, тільки єдина політична партія – це «Батьківщина», яка намагалася зареєструвати як юридичні особи вплоть до не тільки там обласні міські осередки, а й районні, сільські, селищні, до всіх адміністративно-територіальних одиниць. Тому, якщо хтось вважає, що певні категорії їх захист і інтереси випадають, нічого не заважає продовжувати захищати у вигляді політичних партій просто нелегалізованих шляхом юридичних осіб. Інше питання, що робити з тими депутатами Верховної Ради з ОПЗЖ, які вийшли з партії, утворили власні депутатські групи. Тут ще треба, прецедентів в Україні не було, заборони парламентської партії, тому тут, я думаю, багато треба чого переробити нашим правознавцям і законодавцям, і все ж таки прийняти якісь рішення. Але ще раз нагадую, вони були обрані демократичним шляхом, виборчим шляхом, ніяких перевиборів не може бути під час військових дій. Тому це питання залишається відкритим. Угу. Пане Станіславе, я уточню дещо. От з вашої точки зору, ця заборона цих політичних партій цілого ряду, вона пов'язана в першу чергу із чим? Це персоналії чи це якісь ідеологічні засади? Ну, скажімо, от якщо ми візьмемо ОПЗЖ, там був такий одіозний депутат, який Ілля Ківа. Угу. До речі, він певний час очолював соціалістичну партію, також заборонено, хоча ця партія була досить довго також парламентською партією, здається, десь до 2010-2012 року. От все-таки заборона. Це заборона пов'язана з діяльністю, скажімо, того ж пана Сальдо, який знаходиться зараз фактично очолює окупаційну адміністрацію Херсонської області, да? Його партія також заборонена. Чи це все-таки якісь ідеологічні засади тих чи інших політичних сил? І так, і так. Тобто тут не можна відрізняти відповідальність конкретних членів партії на будь-якому рівні, там районному, міському, обласному чи загальнонаціональному, від діяльності партії. Ми відразу, коли таке от робимо розподіл, ми певне штучне виправдовування для її представників, а от дивіться, партія ж не така погана. Але якщо її складають люди, тим більше ті люди, які розробляють внутрішні політики цієї партії, які йдуть в порядку з внутрішніми морально-етичними нормами цієї партії,
І вони допускаються підривної діяльності, антиукраїнської діяльності, колаборації з країною-агресором і так далі, і тому подібне, то ці партії, звісно, вони так само несуть відповідальність як юридична особа, аніж окремі представники. І тут ще є один нюанс, як державне фінансування політичних партій. Не забуваємо про це, що в нас партії, як, наприклад, ОПЗЖ, так, вона отримує фінансування з державного бюджету на розвиток своєї партійної інфраструктури, на розвиток осередків. І, звісно, якщо представники цієї політичної партії на місцях вдаються колабораційних дій з окупаційним режимом, то це фактично державний бюджет України фінансує в тому числі ті самі осередки, представники яких є відвертими колаборантами з країною-агресором. Це також неприпустимі речі, ми повинні про це пам'ятати. Пане Станіславе, ще на завершення цієї теми. От фактично ми говорили про заборону окремих партій, таких як комуністична, таких як соціалістична і таке інше. От якщо подивитись тоді на політичний спектр, можливо, це питання більш до мирного часу, тим не менше, от якщо ми вже торкнулися цієї теми. От у нас фактично в Україні не лишається партії з такою лівою, лівоцентристською ідеологією. Да? От, ну, скажімо, якщо взяти ту ж Європу, Італію, Іспанію, Францію, останні вибори також це показали. Ліва ідеологія є у певних європейських країнах досить популярною. От чи не є це певним перекосом і чи слід це буде якось вирішувати вже у мирний час? Звісно, це є певний перекос, але проблема тут самих партій. Бо вони, партії лівого толку, вони завжди себе асоціювали з радянськими часами, із нащадком Радянського Союзу, тобто Російської Федерації. Це не проблема лівих рухів взагалі, як такових. Це проблема тих політичних утворень, які використовували лівацьку риторику, що вони відверто себе дорівнювали до прорадянських позицій і, відповідно, до проросійських. Це тільки така специфіка наших лівих партій, на жаль. Угу. Ну і якщо коли настане мирний час, з вашої точки зору, слід це якось вирішувати, створювати якісь нові об'єднання? Ну, зрозуміло, що у нас багато партій, в принципі, створюються згори, от в Україні, на жаль, така тенденція, тобто не знизу, не від народу йде, а все-таки, ну, все-таки дає собі знати малий досить політичний досвід, все-таки 30 років це не так і багато. От чи слід це таке, щоб була якась проукраїнська ліва політична чи політичні партії? Звісно, вони з'являться. Це абсолютно нормальний процес, бо є певна частина суспільства, в якій є запит, в яких є потреба на захист, реалізацію власних прав і свобод. І, звісно, от якщо нічого не зміниться у нас в законодавстві про політичні партії, то це будуть знову якісь проекти, які будуть будуватися зверху, бо є запит, і завжди знайдеться там якийсь клан політичний, якесь угруповання, які вирішать зманіпулювати цим запитом і створити якусь чергову політичну партію. Саме в лівому спектрі. Це буде головне, щоб це не перетворилося так, як у нас от до цього відбувалося, на апріорі прорадянську, проросійську політичну силу. Угу. Так, пане Станіславе, от якщо говорити про політичну опозицію, чи є вона у нас зараз? І чи має бути вона, знову ж таки, це ми трохи повертаємось до першого питання, тим не менше, чи має вона бути під час війни? От саме політична опозиція, ті, хто опонують, скажімо, монобільшості, опонують Офісу Президента, особисто Президенту? Опозиція повинна бути завжди. Але вона повинна бути конструктивна, на відміну від підривної опозиції, яка у нас штучно така створилася навколо проросійських, антиукраїнських, антиєвропейських ідей. Опозиція повинна бути конструктивною, тобто спрямованою на співпрацю заради перемоги, заради вибудовування нової проєвропейської України. І тут інше питання, наскільки ця опозиція буде обмежена умовами військового часу. Бо зараз у нас панують військово-цивільні адміністрації, у нас не прийнято, так скажемо, не на часі, як нам
декларують партія влади ніякі внутрішньополітичні рухи. От є якась там певна лінія і так далі, і тому подібне. Але ми не забуваємо, що політичне життя все одно не припиняється. І це не повинно виглядати як монополізація під гаслами військового часу, повна узурпація влади певною політичною силою. Добре, якщо це військово-політична адміністрація, хай військові це і вирішують. Але у нас забагато перебирає представники правлячої партії на себе тих функцій, в яких вони обмежують інші політичні рухи. Якщо це військовий час, будь ласка, Генеральний штаб, Міністерство оборони, військово-цивільні адміністрації в регіонах і так далі, і тому подібне. Але не політичні партії в традиційному сенсі. Тому тут, коли бачать представники опозиційних, не правлячої партії, не «Слуг народу», я маю на увазі, що з боку партії влади, партії саме, є певні рухи щодо монополізації остаточної влади в країні, усунення будь-якої опозиції, будь-якої політичної конкуренції, це, звісно, викликає обурення і у інших політичних партій, і у частини суспільства, яких підтримує. Тобто, якщо це політичний процес, узурпація влади неможливо. Якщо ми кажемо, що це не на часі і це військово-цивільний стан, то тоді, будь ласка, самі так само поводьтеся і не починайте піаритися, усувати інші партії і проводити напередчасну передвиборчу кампанію, яка, звісно, колись буде, але не шляхом зараз зведення політичних рахунків з опозиційними політиками. Завершуючи внутрішньополітичний блок, хотілося б від вас почути оцінку діяльності окремих гілок влади, законодавчої, виконавчої, відповідно парламенту, Кабміну і президента та його офісу в умовах війни. От протягом цих 4 місяців, які ми вже переживаємо, от як ви оцінюєте загалом, якщо говорити, дії влади, наскільки вони є адекватні і правильні часу, ті кроки, які здійснюють президент, парламент, уряд? Ну, перше, стосовно президента. У нас от зараз чітко поведінка президента, вона відбиває концепцію парламентсько-президентської республіки, в якій президент – це перш за все людина, яка захищає і представляє інтереси країни на дипломатичному рівні. Тут все робиться, ну, я не можу навіть уявити собі, наскільки ефективно у порівнянні з усім, що було до цього. Стосовно Кабінету міністрів, він не може пригнути вище своєї голови, окремі міністерства, бо той брак професіоналізму, ресурсів, який був і до війни, він зараз тільки загострюється. І, звісно, в сенсі виконання якихось певних дій, певних процедур, ті чи інші міністерства, вони не допрацьовують, але це не проблема, це системна проблема, яка була, так скажемо, і до початку вторгнення Російської Федерації. З тим ми нічого не можемо зробити на даний час. Стосовно парламенту Верховної Ради України, вони багато працюють, на жаль, залишаються ще такі питання, як політичний популізм, але вони приймають ті законодавчі нормативні документи, які також допомагають нашій країні. Є певні обмеження, пов'язані, наприклад, з тими самими парламентаріями від ОПЗЖ так само, ну, просто не вистачає на деякі законопроекти голосів. Досі залишаються деякі безглузді абсолютно пропозиції, популістські відверто пропозиції, бо для деяких наших парламентаріїв і досі питання маніпуляцій і питання популістичних якихось рішень, воно залишається, але в цілому ніяких, ну, тут претензій, вони працюють як можуть. Претензія до Офісу Президента, от, ну, особисто у мене головна, це певне таке утворення, яке собою зараз намагається замінити всіх. Але, вибачте, Офіс Президенту – це тільки офіс при Президенті України.
А коли ця структура починає втручатися в усі можливі і неможливі, непритаманні, непередбачені собі функції, з'являється, що от те, що ми говорили до цього, намагання монополізувати всю владу, весь контроль і, звісно, всі потоки інформаційні, ресурсні в своїх руках. У нас парламентська президентська республіка. Тому народні обранці в Верховній Раді у нас завжди є пріоритетом. І спікер Верховної Ради є більш високою посадою, аніж очільник Офісу Президента. Навіть в умовах, коли у нас існують військово-цивільні адміністрації. Тому це, можливо, єдина установа, до якої є певні запитання, особливо, якщо ми бачимо, що різні радники, речники говорять певні протирічиві речі між собою. Пане Станіславе, трохи часу лишається поговорити про зовнішню політику. От, власне, якщо говорити про 4 місяці війни, з точки зору підтримки Заходу України, як вона змінювалась протягом цього часу, чи є вона достатньою, з вашої точки зору? Ми відразу бачили слов'янські країни, умовно кажучи, слов'янські – це центральна південна Європа, країни Балтії, які відчували на собі загрозу російського вторгнення, і вони ніколи не були в безпеці, тому їх підтримка була з самого початку відвертою, максимальною і ефективною. Можливо, вона була обмежена, але це обмеження тільки тому, що їх власні ресурси не настільки великі і потужні, як, наприклад, країн Старої Європи. Далі країни умовно англосаксонські. Це Велика Британія, Сполучені Штати, Канада, Австралія, Нова Зеландія. Це країни, яким завжди було притаманно захист демократичних цінностей. І вони протягом всієї своєї історії вони висловлювали чітку свою позицію. І зараз вони до нас відносяться як так само до країни нової демократії, демократії західного типу. Тут можна багато сперечатися, достатньо-недостатньо допомоги. Єдине, що хочу сказати, що ми повинні розділяти ленд-ліз зараз і ленд-ліз зразка 40-го року – це абсолютно різні речі. Там було чітко прописана військова допомога тим країнам, які працюють в тому числі на захист інтересів безпеки Сполучених Штатів. Зараз ленд-ліз – це просто процедура спрощення, минуючи Конгрес і Сенат Сполучених Штатів, для чинної адміністрації Сполучених Штатів, ухвалення певних рішень. Але, вибачте, до цього ленд-лізу ще треба додавати було б Рузвельта з його чіткою підтримкою спочатку Великої Британії, потім Китаю, і тільки на третьому місці був Радянський Союз, а четвертою була Франція, до речі. До ленд-лізу треба ще дочекатися, це приблизно 3 або навіть 4 місяці логістичних питань, і там не все так однозначно, як то кажуть, навіть ті 40 мільярдів, про які йдеться, там колосальна сума виділяється на компенсацію витрат форс-мажорних, перш за все для країн Африки та Азії, які постраждали, продовольчі програми. Потім на посилення інфраструктури для присутності американських військових. І тільки насправді там десь 9-10 мільярдів з цього загального пакету – це те, що передбачено на підтримки безпосередньо України. Але не тільки у військовому, але й у гуманітарному сенсі. А далі є країни Старої Європи, які зараз, вони традиційно дуже потужно пов'язані, сильно пов'язані з Російською Федерацією, причому на рівні фінансовому, в тому числі, корупційному, не будемо боятися це називати. У нас Російська Федерація виростила колосальну купу топ-політиків в Старій Європі, в Німеччині, Франції, в Італії, які просто годуються з російських джерел. І вони постійно просували на міжнародній світовій арені і всередині європейської спільноти ідеї підтримки Росії. Навіть ми не пам'ятаємо всі утискання Польщі, санкції Євросоюзу щодо Польщі, бо це було на користь російським енергоносіям, енергопостачальникам.
І так відбувалося всі роки. Тобто те лобі, яке є, поки не будуть відкриті архіви КДБ, Штазі, а вони, я думаю, не будуть відкриті, бо це буде просто вибух всередині Старої Європи, і це призведе до глобальної кризи. Тобто нам залишається тільки очікувати поступового усування цього політичного естеблішменту. Вони будуть продовжувати цю повістку дня. З одного боку, вони зав'язані на Росії, з іншого, вони повинні, як будь-яка демократична країна, виконувати запит внутрішніх суспільств. І наша робота України зараз повинна бути спрямована не тільки на тиск на політиків, але і створення певного українського, проукраїнського лобі в європейських країнах, в країнах Старої Європи. Буквально 2-3 хвилини у нас лишається, а тим не менш не можна не спитати те питання, яке наразі є, мабуть, найбільш актуальним з точки зору міжнародної політики України. От цього тижня Україна має отримати, чи можливо не отримає, статус кандидата в члени ЄС. От власне і питання, з вашої точки зору, отримає чи не отримає, і що цей статус дає нам? Статус в кандидата і взагалі членство в ЄС – це запорука соціально-економічного розвитку. Це не запорука безпеки країни. Запорука безпеки – це щось на кшталт НАТО. Тому це дуже потужний крок, це дуже великі перспективи, але вони реалізуються тільки в тому сенсі, коли у нас країна перейде з військових рейок, умовно кажучи, на відновлення, на відбудову після вже війни і на подальший розвиток. Зараз це дуже підсилить слов'янський фактор, тобто разом з Польщею, Чехією, Словаччиною, Словенією, Хорватією ми маємо унікальну нагоду перетягнути на себе певну чином ковдру от з романо-германського вектора тяжіння, і це створює загрозу для країн Старої Європи, але це створює нові можливості і нові перспективи для міжнародної європейської спільноти, перш за все. Дуже добрий знак, що разом з нами ще й Молдова. І Молдова, до речі, приєдналася і до формату Рамштайна. Це означає, що ще одна країна, яка потрапала від агресії Російської Федерації, де є території сіра зона Придністров'я, вона також входить до цієї спільноти. І я дуже сподіваюся, що разом ми здатні вирішити вже не тільки якісь там точкові, регіональні або локальні проблеми, але вирішувати вже більш такі, ну, не побоюсь цього слова, загальноєвропейські питання. Все-таки, з вашої точки зору, отримає чи не отримає? Це залежить від того, як поводяться ті країни, які скептично ставляться до членства України. Ну, тобто, на жаль, часу не лишається, тобто вже наприкінці цього тижня це ми побачимо. Це предмет торгів буде. Що пообіцяють Орбану? Що пообіцяють Шольцу і так далі. Часу зовсім не лишається. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою Комітету виборців України Станіславом Жолодєвим. На все добре.